Вечір, канал Socrat Zoom. Сьогодні я вам покажу просто ідеальний, як на мене, бінокль. Бінокль фірми Swift, Японія. Ширококутний, 8x40, надзвичайно хороше просвітлення всіх поверхонь. Компактний. Що в ньому є класного, це те, що в нього корпус монолітний. Ніде нічого не відкручується, там неможливо, щоб щось впало і воно, різьба зійшла. Ну, якщо він, звичайно, впаде дуже сильно, то призми тріснуть. Але от тримаєш його в руках і розумієш, що це реально вже не якийсь там золота серединка, а що це вже є трошки краща річ. Погляньте, які лінзи повністю ідеально чисті. Знаєте, скажу чесно, я його не вскривав. Він мені дістався таким, як він є. Якщо бінокль повністю справний, просто так брати і розкручувати його, і дивитися, які там всередині призми і так далі, нікому не раджу. Це просто хороша річ. Зараз я вам покажу, як він показує в сумерках. Просвітлення просто чудове. Ось, скоро вже стемніє. Вже є навіть місяць на небі. Зараз спробую його зловити. Якщо в когось буде можливість собі такий бінокль купити, повірте, ви не пожалієте. Гляньте, яка чітка картинка. Зар. Ось. На камеру не настільки ідеальне зображення, коли дивитися в нього набагато все краще.